Друзі, всім вітання на Біргичці. Ми блог про пиво та крафтову культуру. Сьогодні в нас буде мікс двох рубрик «Зустрічай пивовара» та «Краш-тест», оскільки ми будемо і пити пиво, і спілкуватися з пивоваром. Сьогодні я поспілкуюся з Дмитром Олійником. Він, окрім того, що є класним домашнім пивоваром пивоварню First Actors Brewery, також він є актором театру та кіно. Ми з Дмитром дуже круто попередньо поспілкувалися на фестивалі домашніх пивоварів у Києві. Там мою особливу увагу привернуло пиво з серії, яке присвячене митцям епохи розстріляного відродження, і, зокрема, фільму «Будинок слова», де Дмитро зіграв одну з ключових ролей. Про кіно, про театр, про Дмитра, про пиво ми спілкуємося в нашій розмові, тому йдемо дивитися, буде цікаво. Діма, привіт, вітаю тебе на Біргичці. Дякую, що ти погодився сьогодні з нами віртуально поговорити. Привіт. Привіт, Тарасе, дякую, що запросив. Не без цього. Діма, трошки про тебе. Розкажи, будь ласка, ти актор і пивовар, так? Ну, власне, так. Пиво – це хобі, актор – це моя професія основна. Я працюю в двох театрах в Києві і, власне, займаюся пивоварінням паралельно. Взагалі, перше питання, знаєш, виникає таке, де акторство, а де пивоваріння. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі захопився цим, бо поєднання, скажімо так, нетипове, так? Нічого тут такого, але поєднання нетипове. Ну, слухай, все, напевно, почалося доволі банально. Власне, мені подобається цей напій найбільше з усіх, і я починав спершу десь там в підлітковому віці пробувати спершу мас-маркет, коли вже можна було пити після 18. Потім прийшов до регіоналок і потім відкрив десь у 18 році, це доволі пізно, для себе вже світ українського крафтового пивоваріння і якісь більш цікаві смаки. Захопився цим, зрозумів, що це напій доволі цікавий зі своєю родзинкою, зі своїм ком'юніті, зі своїми сомельє і просто цікавими людьми, пивоварами і ті, хто любить пиво, хто п'є, хто збирає етикетки чи ще щось. Тобто відкрив для себе цей цікавий світ і потім раптом зрозумів, що можна пиво просто варити вдома. І для мене це стало таким... Моя перша варка була в кастрюльці звичайній, я придивився купу якихось YouTube-відосиків. Ось, для того, щоб почати. Але я настільки захопився, мене настільки захоплювало, що це було такою можливістю трішки відпочити від своєї роботи. Я не кажу, що моя робота актора, вона найважча у всьому світі. Ми не лікарі, ми не вчителі, тобто на нас не така велика відповідальність лежить. Але все ж таки, коли ти дуже часто працюєш в одній сфері, то інколи тобі хочеться знайти якусь справу, яка б допомогла тобі трішечки видихнути, переключити мізки і про щось інше подумати, і чимось іншим захопитися. Хтось там собі знаходить риболовлю, хтось ще щось, а я прям захопився пивом. І, власне, зрозумів, що коли я зварив першу варку, я зрозумів, що це мені дуже сподобалося. Ще й пиво вперше вийшло, перший раз в кастрюльці, і воно вийшло непоганим. Я зрозумів, що треба продовжувати і намагатися розвиватися в цьому плані. І так пішло одне за одним. І вже от в 22-му, в принципі, вийшов на фестиваль домашніх пивоварів. І дуже щасливий, що моє хобі привело мене на такий фест. Класний, кльовий. Я дуже кайфую, коли знаходжуся там. І от власне, от така історія. Круто. А як, скажи, будь ласка, трошки погляд з іншого боку? Ну, зрозуміло, як реагує пивне ком'юніті, так, на пиво. А як реагують твої друзі, колеги по цеху, скажімо, акторському, на те, що ти, якби, маєш таке цікаве хобі? Слухай, ну, я не скажу, напевно, новину, якщо... побутує така думка, що пиво – це такий якийсь напій. У зв'язку з відсутністю культури споживання алкоголю у нас в країні, то цей напій асоціюється з якимись пацанчиками біля під'їзду, з двушками, які сидять, п'ють, бухають. І, власне, різні реакції бувають, але зазвичай люди такі: «Вау, цікаве дуже в тебе хобі», тобто зовсім незвичне і... Ну, тобто, небуденно, дуже важко знайти, по суті, людей, які би займалися таким хобі, тим паче в акторській професії. І люди, які колеги, друзі, і не тільки,
там, можливо, глядачі, які люблять приходити на вистави, вони там побачили, що я займаюся пивоварінням, їм стало цікаво спробувати цей продукт, я десь там пригостив. І для них це стало таким, ну, певною мірою, першим кроком теж в цей світ пивний, для розуміння того, що це не звичайний якийсь такий пошлий продукт, а доволі цікавий, крутий продукт, крутий напій зі своїми смаками і взагалі з своїм крутим всесвітом. І зараз реагують дуже цікаво, тому що хочуть багато попробувати і колег, і друзів, але варки такі маленькі, що не вистачає на всіх. Ти вариш, а потім розумієш, люди ще хочуть, ще просять, а в тебе вже там того пива не залишилося, що ти варив. Діма, ти згадував про те, що тобі дуже сподобалось, власне, на фестивалі домашніх пивоварів в Києві. Я також мав змогу там бути. Власне, чого це відео і виходить, бо мене дуже зацікавив один момент, про який ми будемо говорити зараз. Я знаю, що ти, крім того, що ти актор театру, ти також знімаєшся у фільмах, так? І зовсім скоро на екрани виходить фільм з твоєю участю. Ти можеш трошки розказати про цей фільм? Про що він? Коли він виходить? Так, періодично я знімаюсь в кіно, і мені у 18-му році пощастило взяти участь і пройти проби на фільм «Будинок слова. Нескінчений роман». Це художній фільм режисера Тараса Томенка про харківський будинок слова. Декілька слів щодо розуміння контексту. Це будинок, який був побудований в кінці 1929 року, тобто в минулому столітті, де під одним дахом були зібрані митці тодішньої радянської України. Це такі відомі прізвища, їх, напевно, всі чули. Одні з них – це Сосюра, Тичина, Остап Вишня, Куліш, Хвильовий, Курбас, Йогансен і так далі. Тобто там дуже великий список. Це була така дуже кльова утопічна ідея – зібрати під одним дахом всіх митців, поетів, письменників, художників, акторів, режисерів і так далі, журналістів, критиків. Для того, щоб вони могли обмінюватися ідеями і, ну, творити разом, і щоб там така мистецька енергія просто так от вирувала. Але за два роки цей будинок перетворився на справжнє для них пекло, тобто саме з цього будинку більшість з них і були заарештовані НКВД-стами, і потім в 37-му році в Сандармосі дуже велика кількість жителів саме цього будинку була розстріляна. І це увійшло в історію як епоха розстріляного відродження. І, власне, цей фільм про це. Це художній фільм на основі оцієї історії. Тобто там в цьому фільмі фігурують і персонажі історичні живі, які жили в той час. А я, власне, зіграв вигаданого персонажа в цьому фільмі. І він головний негативний герой. І 9 травня цей фільм виходить в широкий прокат по всій Україні у мережі кінотеатрів, тобто його можна буде знайти. Достатньо просто в інтернеті вбити, якщо цікаво, ви знайдете. Я думаю, в вашому місті ви зможете знайти прокат цього фільму. І, ну, по суті, от 9 травня ми виходимо в широкий прокат з цим фільмом, з цією історією. І тому я запрошую всіх, кого зацікавилася історія, долучитися і підтримати українське кіно, тому що, мені здається, воно вийшло доволі непоганим, цікавим, глядацьким. І воно буде цікаво не тільки тим людям, які в контексті саме епохи розстріляного відродження, але й всім людям, які просто хочуть подивитися цікавий сюжетний фільм і навіть нічого не знають про цю історичну епоху. Власне, Дімо, чого я запитав тебе за фільм, бо мою увагу привернули етикетки на твоєму пиві, які я побачив, власне, на фестивалі домашнього пивоваріння в Києві. Це, я так розумію, ти зварив пиво в підтримку, власне, фільму, і, зокрема, на цих етикетках є люди, які були розстріляні в епоху, власне, розстріляного відродження, так? Можеш розказати, будь ласка, трошки про оцю ідею, як вона в тебе виникла, саме зварити пиво в підтримку цього фільму? Дякую. Я намагаюсь коротко, тому що все дуже просто. Я готувався до фестивалю. Десь взимку я дізнався, що він плануватиметься в квітні, і зрозуміло, що захотілося наваритися. І якраз це був такий зимовий час, і я вирішив поекспериментувати. Я ще ніколи вдома не варив якісь лагери. В мене наразі, ну, зима, і це якраз підходить температура для варки таких стилей.
В мене є там приміщення, де можна, в принципі, бродити його при таких температурах низьких. І я просто зварив декілька звичайних лагерів, там і Хеллес був, і Пілснер. Вони в мене не вийшли, я їх не презентував. І зварив, власне, там ряд міцних, такі як балтійські портери. Потім я вирішив ще копчений балтійський портер зварити і копчений допільбок. Просто поекспериментувати, що з цього вийде. Я не був впевнений в них, в цих стилях, взагалі в цілому, чи воно вийде це пиво, тому що я вперше варив такі стилі. І потім, коли зрозумів, що власне вони плюс-мінус в мене вийшли доволі непоганими, там є ще можливість допрацювати їх і далі працювати над рецептурою. Але я зрозумів, що це доволі цікаві пива вийшли. І коли вже постало питання над тим, як його назвати, у нас там. У мене там, я працюю разом зі своїм колегою, який в мене займається дизайном етикеток теж, і він, так би мовити, якщо можна сказати, співзасновник нашої пивоварні, по суті, хоча так домашній бренд. Але у нас там є певна концепція, як би ми могли називати наші пива. Тобто у нас є концепція, там, що ми будемо називати пиво епізодами, тобто там, зелений епізод в колір, синій, рожевий і так далі, і так далі. Що типу, мов, епізод, трішечки щось близько до професії акторської, серіальної якоїсь, тобто щось таке, щоб якась асоціація у людей виникала. Власне, коли постало питання, як назвати ці міцні стилі, балтійський портер, допільбок, якраз я дізнався новину, що ми чекали 6 років, особисто я чекав 6 років, поки вийде в прокат широкий фільм «Будинок слова», і написали мені продюсери, що в травні планується вихід цього фільму. І якось так вистрілила ідея, що було б цікаво ці міцні сорти, зробити таку міцну лінійку і, можливо, на подальші фестивалі назвати митцями «Доби розстрільного відродження». Оскільки я безпосередньо маю певне відношення до фільму і, так би мовити, мені хотілося і зробити невеличку таку промоцію фільму, і теж розширити горизонт розуміння і розширити аудиторію, яка би почала цікавитися цією темою історично. І так, власне, виникла ідея щодо створення такої лінії. Діма, власне, розкажи конкретно, які перші 4 митці були, і що це за пиво, в якому стилі, і на твою думку, яка в них є взаємопов'язаність, можливо, якась класна історія. Бо я пам'ятаю, з фестивалю ти ділився одною з таких. Дивись, власне, перших 4 стилі. Балтійський портер, такий класичний міцний лагер, доволі простий рецепт, але я вирішив, що це як така база цікава може бути, і вирішив назвати його в честь Миколи Хвильового. Це відомий письменник, поет, засновник Вапліте тих років і один з таких головних ідеологів української культури того часу, який промовив перший геть від Москви, тобто людина, яка була, так би мовити, такою енергетичною силою митців всіх того часу, це був Микола Хвильовий. І концепт етикетки був такий, що ми туди розміщуємо безпосередньо цю постать. І далі ми зайшли на сайт «Будинку слова» і знайшли номери квартир, де жили безпосередньо ці митці. І от Хвильовий жив в 9-й квартирі. І на етикетці так написано: Микола Хвильовий, будинок слова, Микола Хвильовий, справа номер 9. І що означає ця справа? Справа — це означає, типу, та справа заведена на них НКВДистами, людьми, які їх знищили. В кінці кінців, а чому саме безпосередньо ці номери, номер 9 або там номер 39 у Семенка, ці номери відповідають номерам квартир, де вони жили, бо багато хто з них був, власне, репресований з власної квартири. І на етикетці зображений сам митець, тобто квартира, в якій він жив, і стиль. Далі на етикетці зазначена інформація про те, що виходить в широкий прокат «Будинок слова», і QR-код — посилання на трейлер фільму. І також в Ундапті я завів інформацію про цей стиль повністю, і є короткий опис про кожного митця. Хто він, для того, щоб людина, яка користується цим додатком, теж могла там почитати інформацію
власне, про стиль пива, що це, як він був зварений, і, власне, про митця, в честь якого був названий цей стиль. І, значить, перший це був Балтійський портер, і потім я, коли вже розливав, він мені доволі так цікаво сподобався, хоча там ще є що допрацьовувати, і я подумав, було б цікаво, якби додати в Балтійський портер трішечки бобів тонка. Я дуже банальний в цьому плані, додав бобів тонка в цю базу, в базу пива хвильовий. І таким чином вийшло доволі непогане пиво, яке я вирішив назвати на честь друга і соратника Миколи Хвильового. Вони були дуже хорошими друзями. Яловий. І таким чином в мене так вийшло, що Хвильовий і Яловий – це одна і та сама база. Тільки там це звичайний Балтійський портер, а там це той самий портер, тільки з додатками бобів тонка. І, власне, Яловий був перший, хто заарештований в цьому будинку, і саме Хвильовий, його соратник, дуже сильно по цьому, у зв'язку з цим він дуже рефлексував і, власне, на жаль, закінчив життя самогубством, Хвильовий. А Яловий був репресований найперший з будинку Слова. Наступний у мене був це Балтійський портер Копчений, Pitted Baltic Porter. Власне, я подумав, що це доволі такий специфічний стиль і дуже цікаво. Тобто він комусь може заходити, комусь не заходити, там якась така копченість. Ну, власне, він у мене не вийшов оверкопчений, мені навпаки не вистачає її. Я буду, напевно, допрацьовувати рецепт, щоб він ще більше був копчений, бо я люблю такі все ж таки копчені пива і димні віскі теж мені найбільше подобаються серед напоїв віскі. І я вирішив, хто це міг би бути такий, тобто це такий більш хуліганський стиль, комусь може сподобатись, комусь не сподобатись. І жив в ті роки дуже цікавий митець, це Михайль Семенко. Він був футуристом, поетом-футуристом. Тобто він був ніби як трішечки проти всієї системи, проти системи Радянського Союзу, і трішечки він був в опозиції до митців будинку Слова, які писали в той час, тому що він вважав себе футуристом, нестримним, таким добрим хуліганом. Я вирішив, що саме його ім'я і цікаво підходить до скопченого Балтійського портера, і назвав його ім'ям цей портер. І останній був стиль — це копчений допільбок. Власне, Майк Йогансен. Ну, тут це доволі банально. Майк Йогансен має якесь коріння німецьке, а копчений допільбок все ж таки вийшов з Бамбергу. І я вирішив, що це найлогічніше. А Майк Йогансен — це теж учасник Вапліте, і він теж і поет, публіцист, письменник, і теж він був репресований і знищений радянською владою в 37-х роках. І всі ці чотири постаті можна побачити у фільмі «Будинок Слова». І тому я так вибір пав на них в цей раз. Дуже круто. Діма, тепер трошки поговоримо про можливе майбутнє, так, бо фестивалі домашніки будуть продовжуватись, наскільки я знаю. Чи є в тебе в задумці і далі продовжити цю серію? Ясно, що фільм з прокату вже закінчиться, але, можливо, в тебе є вже якісь напрацювання на якісь майбутні пива і, відповідно, майбутні постаті, які би ти хотів, власне, помістити на етикетку. Було б цікаво почути, якщо вже є якісь задумки. Так, є думки, хочу продовжувати цю лінійку. Це, власне, буде міцне пиво. Ну, можливо, з 7% воно буде починатися. Для когось це не дуже міцно. Може, з 7-5. Так, насправді я планую зробити якийсь цікавий, дуже міцний, не знаю, чи вийде, але побачимо, саур, щоб там було 7-9 алкоголя, і додати туди вишні. Щоб це була міцна якась така історія, кисла, вишнева, дуже жорстка. Підозрюю, буде Остап Вишня, так? Це Остап Вишня буде, все вірно, так. Це буде Остап Вишня. Хочу зробити якийсь доволі цікавий, без жодних додатків, звичайний, можливо, імперський стаут, щоб це було щось цікаве. І в мене ще є, власне, в тому будинку жив відомий режисер театральний того часу, і взагалі в цілому це відомий український митець Курбас, Лесь Курбас. Він також був знищений, і оскільки він близький до моєї професії, то 100% його ім'я теж увійде в наступну лінійку.
Ну а далі ще буду думати. Зараз тільки відпочиваю після фестивалю, бо було дуже багато роботи, багато наварився, і зараз трішечки видихаю. Власне, це все, що я хотів тебе сьогодні розпитати. Мені насправді було дуже цікаво і дуже дякую тобі за творчість будь-яку, акторську, театральну і певну. Сподіваюся, нашим глядачам також сподобалось. Будете бачити Дімене пиво, обов'язково купляйте. Насправді це не так легко. Я буду дегустувати всього 3 з 4, бо четверте вже ви випили. На жаль, так. Вже четвертого нема. Це свідчить про те, що пиво класне, значить його так випивають. Добре, Діма, дякую тобі ще раз, був радий бачитись. Власне, я хотів тобі на завершення подякувати теж за те, що ти запросив, тому що я з дуже давніх часів дивлюся твій канал, ваш канал, я так розумію, Роман зараз в ЗСУ, і взагалі, власне, дякую за те, що ви робите, за те, що допомагаєте, і за те, що, власне, культивуєте культуру пива і допомагаєте нашим захисникам. Це насправді дуже круто. Вам великий респект і спасибі за запрошену зустріч. Для мене це дуже приємно, тому що я слідкую за вами вже дуже-дуже давно. І це прям для мене дуже круто. Дякую тобі. Все. Гарного дня тобі. Па-па. Ну, а тепер основна частина, на яку я дуже особисто чекав, це дегустація. Діма розказав про 4 сорта пива. На жаль, мені вдалося отримати тільки 3 з них, оскільки дуже-дуже швидко і активно ви купляли на фестивалі і не лишилося мені на відео, тому одного пива не буде, буду дегустувати лише 3. Що ж, розпочнемо з першого пива. Я думаю, почну з Балтійського портера, класичного. Це в нас пиво називається Микола Хвильовий, справа номер 9. Давайте відкривати. Ну, по кольору ви бачите самі, в принципі, досить такий насичений чорний колір. Все те, що ми чекаємо від Балтійського портера. І хто не знає, це насправді не ель, а це пиво лагерного типу зі своїм цікавим характером. Ну, пахне досить приємно, мені подобається така його, навіть якась здобність трошки, якісь нотки випічки, можливо. Вау, на смак смакує дуже приємно. Це навіть чимось нагадує легендарний львівський балтійський портер. Але врахуйте, що це домашня варка, що додає цьому пиву ще більшої особливості і ексклюзивності, я би сказав. Зварити класний балтійський портер вдома – це немало коштує. Тут, в принципі, все збалансовано і гармонійно. Прекрасний представник стилю балтійського портера. Приємно, що Дмитро вибрав саме такий стиль для Миколи Хвильового. На жаль, пиво, яке присвячено Михайлу Яловому, другу Миколи Хвильового, у мене немає, бо ви випили все з фестивалю. У мене є тільки лише етикетка. Було б цікаво спробувати, бо це також однакова база, той самий балтійський портер. Тільки там додали боби тонка. Ну, на жаль, немає в мене. Можливо, Дмитро колись переварить, і в мене все-таки буде можливість скуштувати пиво, присвячене саме цьому митцю. Рухаємося далі по серії. Наступне пиво буде присвячене Михайлю Семенку. Це, в принципі, так само Baltic Porter, але це Peated. Тобто очікуємо тут якісь цікаві копчені нотки. Бачите, друзі, по кольору, в принципі, те саме, що було в попередньому пиві. Можливо, трошки-трошки воно менш темне, так? Але, можливо, це мені так здається. Бо, в принципі, характер пива і колір мав би бути однаковий. Ну, можливо, я собі придумаю, але, здається, це трошки світліше. Ну, ароматика пива дуже фантастична. Відчуваються, в принципі, ці копчені нотки. Є відчутно такий от чорнослив якийсь. Дуже-дуже цікаво. Я знаю, що багатьом чорнослив не подобається, але це як з фломастерами. Комусь подобається, комусь ні. Мені особисто дуже подобається чорнослив в пиві. З першим ковтком відразу можна сказати, що дійсно є оці копчені нотки. Хто очікує, що тут буде все завалено чорносливом, мабуть, не варто очікувати. Тут досить так все згладжено, цікаво. Відчутно дійсно, що це копчене пиво, але смакує воно досить-досить приємно. Особисто мені дуже подобається такий профіль пива. Смакує, п'ється класно. Щоправда, мені здається, що за рахунок цієї копченості багато ви такого пива не зможете випити, тому, я думаю, пляшечка якраз нормальний варіант. Ну і останнє пиво на сьогодні з цієї серії – це пиво в стилі Рагдопельбок, тобто міцний, копчений, німецький стиль. Воно присвячено митцю Майку Йогансену.
дуже-дуже цікаво, оскільки в нього є деяке німецьке коріння, як Діма це все закрутив в пиво. Ну, по кольору, ви бачите, трошки відрізняється воно від попередніх двох пив, ті були дуже темні, це такий більш коричнуватий колір. Пиво по структурі досить прозоре, в принципі, як і має бути Rauchdoppelbock, все, в принципі, канонічно. Дуже непогано згладжено все. Принаймні, в запаху мені подобається. Що там по смаку? Так, по смаку, друзі. Ну, дійсно, відчутно, що тут є копчений солод. Пиво досить таке з димком, скажімо. Ідеально, як на мене, під якісь закуски. Якщо ви любите такі пива, які мають от такий приємний димок, це ваш варіант. Тут, в принципі, 7,6% алкоголю. Я не відчуваю особисто супер важкість цього алкоголю. Воно п'ється досить приємно. Єдиний момент, що якщо ви не любите таке пиво, то, можливо, пошукайте щось собі інше, бо тут дійсно є ця інтенсивна димна історія. Хоча, якщо порівнювати його з якоюсь Шленкерлою чи з іншим німецьким пивом, в традиційному цьому стилі, це досить таке, як на мене, лайтове. Хоча смакує і п'є це досить прекрасно. Друзі, отак я скуштував всі три зразки, їх є чотири, але на четвертий я не встиг. Тому скуштував те, що було. В принципі, все дуже смачно і дуже прикольно. І враховуючи цю історію, що це пиво зварене на кухні, що це домашня пивоварня, це прекрасно. І First Actors Brewery мене дивують. Я пив інші їхні пива. Міцні не пив до цього, пив саури, там також була класна історія. Дуже круто і чекаємо на якісь більші масштаби, щоб Діма міг задовольнити всіх поціновувачів його творчості, як акторської, так і пивної. Друзі, ви спитаєте, де ж взяти це пиво, щоб купити його, скуштувати, що ти нам тут розказуєш. Відео не зовсім про це. На жаль, ви вже це пиво, мабуть, не знайдете, оскільки це було презентовано на фестивалі домашнього пивоваріння. Я, до речі, вас всіх запрошую туди. Наступні фестивалі будуть в Києві так само проводитись. Я думаю, що Діма знову приїде своїм пивом. Будуть так само представники з цієї серії, інше його пиво. То там треба вриватися, купляти, пробувати на фестивалі, бо так, ви розумієте, це домашнє пивоваріння. Тут, на жаль, ти не навариш тонну чи дві, щоб всі, хто хотів, змогли скуштувати. Тому це більше про культурологію, це відео. Це, насправді, історія про те, як можна круто поєднувати пиво з якимись навіть історичними подіями, розкривати людям певні моменти з нашої історії і допомагати цій культурі ширитися і більше розкривати, в тому числі, митців, які були, на жаль, знищені НКВД і органами Радянського Союзу. Друзі, отаким був наш мікс сьогодні, рубрик «Зустрічай пивовара» та «Краш-тест». Поспілкувалися класно, попили класного пива. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось або не сподобалось, напишіть про це в коментарях. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на Біргичку у всіх каналах. Ми є практично у всіх соцмережах. Друзі, також окремо хотів би подякувати всім нашим спонсорам, які нас підтримують на Buy Me a Coffee або на спонсорстві на Ютубі. Ви допомагаєте нам ставати кращими, ви допомагаєте нам робити класний, цікавий контент про крафтове пиво. І що важливо, ви допомагаєте нам з операційною діяльністю аукціонів та лотерей, які ми проводимо регулярно з травня 2022 року. І принагідно вас всіх запрошую брати участь в цих аукціонах і лотереях, бо там ми збираємо гроші на потреби Збройних сил через пиво, продаємо класні лоти за донати. Ваша підтримка там також дуже важлива, тому приходіть і туди. І принагідно всіх запрошую, власне, на фестивалів домашніх пивоварів. Також йдіть, будь ласка, на фільм «Будинок Слово». Це важливо підтримувати не тільки українське пиво, але й українське кіно. Ну і під кінець пийте гарне пиво. Будьмо!